Сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Христос народився. Ці слова, які записав Євангеліст Лука, вони змінили світ. Ці слова вже на протязі 2000 років лунають і змінюють людей. Закінчуючи сьогодні перший день святкування народження Ісуса Христа, ми чули не одного брата, чули не одну думку, але завершуючи цей перший день згадування народження Ісуса Христа, Спасителя нашого, я хотів би підвести деякі підсумки. Брат Іван в закінченні своєї проповіді задав 3 питання, які кожний повинен задати собі. Для чого прийшов Ісус Христос на землю, що приніс і що Він хоче від нас? Дивним чином ці питання, вони поєднуються з темою мого спілкування з вами. Сьогодні разом із вами я би хотів подумати про ціль приходу Ісуса Христа на землю, про наше особисте відношення до приходу Ісуса Христа і що змінило це свято, прихід Ісуса Христа на землю для кожного з нас. Найперше, говорячи про ціль приходу Ісуса Христа на землю, Слово Боже дає дуже багато відповідей. І Євангеліст Лука в 19 розділі, в 10 вірші пише, що Ісус Христос прийшов в цей світ з особливою ціллю. Син Бо людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. Прийшов, щоб знайти. Прийшов, щоб спасти те, що загинуло. Тих людей, які колись відійшли від Бога або не знали Його. Слово Боже говорить в інших місцях, що Ісус Христос прийшов на цей світ, щоб віддати своє життя як плату за спасіння кожного з нас. Євангеліст Матвій в 20 розділі і 28 вірші пише, «Син людський прийшов не на те, щоб служили Йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох, щоб послужити нам». І душу свою, своє життя дати на викуп за багатьох. В 1 Івана, 3 розділі і 8 вірші читаємо ще про одну ціль приходу Ісуса Христа на землю, яка є надзвичайно важливою, як для тих людей, які жили колись і які живуть сьогодні. Читаємо, хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Ні одна людина, якою великою вона не була, не може боротися з дияволом. Не може боротися самотужки. Але одного разу на цей світ прийшов Син Людський, прийшов для того, щоб знищити справи диявола. І людина, яка сьогодні з Богом, людина, яка щиро вірить в Ісуса Христа, Слово Боже говорить, що вона може перебороти і здолати сили диявольські. Слово Боже говорить, що Ісус Христос прийшов із особливою ціллю, щоб дати життя вічне тим, хто повірив в Нього. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це в Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Знайти сьогодні для людини спасіння без Ісуса Христа неможливо. Слово Боже говорить, я дорога і правда і життя. І немає іншого імення під небом, яким би могла спастися людина. І якщо людина шукає інших шляхів, якщо вона говорить, я знайшла інший шлях без Ісуса Христа для спасіння, вона обманює найперше сама себе. Слово Боже говорить, що Ісус Христос прийшов, щоб дати нам нове народження в новій сім'ї, яка називається Церквою Христовою. А тим, що прийняли Його, віруючи в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими, що від Бога народилися, пише Євангеліст Іван в 1 розділі і 12 вірші. Дав владу бути дітьми Божими, що від Бога народилися. Сьогодні Церква Христова
Вона є живим організмом, який започаткував Ісус Христос, і діти якої, наслідники віри, науки Ісуса Христа, сьогодні мають право сказати, що ми є діти Божі, і мати надію на вічне життя. Ісус Христос прийшов ще із однією ціллю, яка пояснює людині, де вона колись була, і відкриває людині Бога. В Слові Божому, в першому посланні Івана читаємо, що в першому розділі і третьому вірші, що Ісус Христос прийшов для того, щоб відновити наше спілкування з Богом, яке воно було колись в Едемському раю. Що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Христос прийшов в цей світ, щоб поєднати те, що не поєднується. Прийшов в цей світ, щоб поєднати грішне зі святим через покаяння і віру Ісуса Христа. Христос прийшов, щоб поєднати земне і небесне. Сьогодні ми є свідками того, що Христос поєднав те, що, здається, ніколи поєднати було б неможливо. Це перше свято народження Ісуса Христа в нашій церкві, коли ми бачимо серед себе братів, які відрізняються кольором. Сьогодні ми бачимо одного брата Херві, який є в хорі, і приємно бачити його у вишиванці. Скажіть, будь ласка, чи ми могли колись про таке подумати? Сьогодні ми живемо в час війни, але сьогодні я хотів би нагадати, що ведеться страшна духовна війна в цьому світі. І саме Ісус Христос прийшов, щоб дати перемогу тим, хто надіються і вірують в Нього. Прихід Ісуса Христа для кожної людини, Він би був не до кінця усвідомлений, якби ми не відчували наше особисте відношення до приходу Ісуса Христа на землю. Ми могли б святкувати, ми могли б згадувати, ми могли б запрошувати і самі йти в гості, мати на столі багато страв, але Слово Боже говорить, що Ісус Христос прийшов на цю землю ради кожного з нас. Якщо прихід, якщо народження Ісуса Христа ми не примиряємо до себе, ми не віднайдемо цієї ізюминки приходу Ісуса Христа на землю. Ісус Христос прийшов на землю заради кожного з нас. Не для того, щоб ми тільки святкували і згадували, але для того, щоб змінити відносини людини і Бога. Щоб змінити те, що колись розірвало ці стосунки, щоб змінити і привести людину до Бога. Христос прийшов не заради того, що ми тільки святкували і згадували, і проводили гарно час. Але Євангелист Матвій говорить в першому розділі, 21 вірші, «І вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». В цьому місці Євангелист Матвій пише не про всіх людей, а пише про своїх. Згадуючи прихід Ісуса Христа на землю, я хочу сказати, що сьогодні кожна людина повинна задати собі питання, а чи є я своїм для Ісуса Христа? Тому що Слово Боже говорить, спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Гріх – це є смертельна хвороба. Якщо можна вилікувати одну чи іншу хворобу, то гріх може вилікувати тільки покаяння. Гріх може вилікувати тільки віра в прихід Ісуса Христа на землю. Стати своїм для Бога – це не просто підняти руку і сказати, що я християнин. Стати своїм для Бога – це не значить відкрити паспорт і сказати, що я народився в християнській країні, що я живу в місті, яке сповідує християнство, що в мене батьки – діди християни, але стати своїм для Бога, Слово Боже дає деякі відповіді на це питання. Євангеліє від Івана, 1 розділ, 12 вірш написано, «А всім, що його прихід прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в мене Його». Хто повірив в прихід Ісуса Христа? Хто повірив не тільки в те, що Він прийшов, але що Він помер ради спасіння кожного з нас. Воскрес, Слово Боже говорить, хто визнає мене перед народом за Господа, і хто повірить в моє воскресіння, той спасеться.
Без Ісуса Христа спасіння неможливе. Але стати своїм – це значить не тільки повірити, не тільки назвати себе християнином, але виконати ту науку, яку приніс цей світ Ісус Христос. Історія говорить, що прихід Ісуса Христа на землю чекали тисячі років. І коли ангел сказав тим людям, яким він з'явився пастухам, «Не лякайтеся, сьогодні в Давидовім домі народився для вас Спаситель, Христос Господь, якого ви чекали?» Люди навіть вичислили, коли він прийде, мудреці. Знайшли, де він народиться. Здається, знаючи про прихід Ісуса Христа на землю, люди мали приготувати йому найкраще місце. Але не так сталося. Хочу сказати, що ми сьогодні не кращі. Сьогодні кожен із нас може уявити себе на цьому місці. Сьогодні Христос стукає до дверей. Стукає до дверей серця кожного із нас. І даючи відповідь на питання, що змінило свято народження Ісуса Христа в наших особистих стосунках із Богом, ми повинні собі дати відповідь. Прийняли ми Його чи не прийняли? Згадуючи ці події, які відбувалися тисячі років назад, згадуючи тих людей, які не впускали, тому що не було місця, які шукали зиску, які рахували гроші, що, напевно, ця вагітна навряд чи щось заплатить, прийшли двоє бідних, але Слово Боже говорить, що Ісус Христос народився не в якихось хоромах, а в яслах. Народився для того, щоб кожен мав доступ до Нього, незалежно від свого походження, незалежно від своїх статків, але кожен може прийти сьогодні до Бога. Слово Боже говорить, не робіть затверділими ваших сердець, як голос Його почуєте. Сьогодні ми чуємо голос Ісуса Христа. Сьогодні ми чуємо історію Його приходу на землю. Але якщо перший раз Він прийшов для того, щоб спасти те, що загинуло, щоб спасти своїх людей, то другий прихід Ісуса Христа на землю, Він буде зовсім не такий. І Слово Боже говорить, як Він відбудеться. Слово Боже говорить, і в книзі «Відкриття» написані такі слова – в 3 розділі, 20 по 22 вірш, я знаю, що ви їх знаєте на пам'ять. «Ось я стою під дверима твого серця і стукаю. Хто почує, відчинить, до нього війду і буду вечеряти з ним. Ось я стою, говорить Бог, ось я стою біля дверей твого серця і стукаю. Як колись батьки Ісуса Христа стояли перед дверима готелів і стукали, заїздив і шукали місця, де б міг народитися Спаситель світу, то сьогодні Ісус Христос стукає в двері вашого серця. І Слово Боже говорить, не робіть затверділими ваших сердець, коли почуєте голос Його. І якщо в когось серці ще немає Ісуса Христа, то сьогодні якраз є та нагода. Під час Його приходу на землю, коли Він народився, народився в цих бідних яслах, але сьогодні він шукає місця в ваших серцях. Ось стою під дверима твого серця, ось стою. Написано не в минулого, не в минулому часі, що стояв і стукав, не в майбутнього, що буду стояти, але написано в теперішньому. Ось я стою під дверима і стукаю. Сьогодні Бог через свого Сина стукає до сердець кожного серця. І якщо ви відчините, написано в Слові Божому, то я війду і буду вечеряти з ним. Не написано снідати, не написано обідати, а буду вечеряти. Тому що на сході людина, яка приходила вечеряти, як правило, залишалася на ніч. Вона ставала своїм, ставала близьким, ставала другом. Ось стою під дверима твого серця і стукаю. І коли ти відкриєш, війду і стану близьким для тебе. Війду і ти станеш своїм для мене. Нехай ці свята, вони будуть не тільки часом доброго проведення часу, не тільки часом, коли ми згадуємо ці події, як Ісус Христос прийшов на землю, але насамперед ми пам'ятали про ціль приходу Ісуса Христа на землю, про своє особисте відношення
до приходу Ісуса Христа і що змінилось свято Різдва. Як говорив брат Іван, задавав ці питання, для чого прийшов Ісус Христос, що приніс і що хоче Він від нас. Прийшов ради нашого спасіння, приніс це спасіння, яке шукали і чекали люди, і хоче змін в нашому житті. Прихід Ісуса Христа, Він змінив цілий світ. Свідомо чи несвідомо, ми сьогодні маємо 2015 рік, який почав літочислення з часу приходу. Свідомо чи несвідомо, ми святкуємо неділю, яка в російській мові називається Воскресінням. Тобто ці дві речі, вони вже нагадують нам про ці події, які колись відбулися в світі. Що це була подія не якоїсь однієї країни, це була подія планетарного масштабу. Тож прихід Ісуса Христа, Він не тільки планетарного масштабу, а насамперед особистого. Що змінив прихід Ісуса Христа для кожного із нас? Прийняли ми Його чи не прийняли в своєму серці, коли Він стукав? І якщо є ще ті люди, які не впустили Ісуса Христа до свого серця, ці свята є доброю нагодою відкрити ці двері, і Він говорить, я війду і буду вечеряти з вами, і ви станете своїми для мене. Амінь. Помолимось і подякуємо.